Кандидатуру Дмитра Габінета узгодили на засіданні Кабінету міністрів ще наприкінці жовтня. І ось представник Офісу президента зачитує указ про призначення. Указ президента України призначити Габінета Дмитра Анатолійовича головою Хмельницької обласної державної адміністрації. 37-річний Дмитро Габінет працював викладачем та помічником-консультантом. Голова адміністрації у своєму першому виступі говорить про підтримку аграріїв та якісні дороги. Визнає, робота для нього нова, тож очікує труднощів. Час схаменутися, час засукати рукава і почати працювати. Я не хочу воювати, я мирна людина. Основний пріоритет – це покращення життя кожного пересічного мешканця Хмельниччини. Сергій Трофімов зазначив, за новими призначеннями неминучі будуть і інші. Натякнув, до уваги братиметься і політичне забарвлення. Ми, звісно, будемо від нового голови, від нової місцевої влади вимагати і оновлення кадрового, і політичного оновлення на місцях, оновлення кадрового та політичної системи управління і запровадження нових управлінських якихось стандартів. Депутати обласної ради вже найближчим часом очікують формування на території області нової партії «Слуга народу» та кадрових перестановок. Це та команда, яку підбере новий голова ОДА, мається на увазі заступники, голова РДА, тому що ми розуміємо, що будь-які зміни структурні, які очікуються, можливі завдяки лише командній праці. Ще один курс Хмельниччини на завершення децентралізації. Неспроможні громади доєднаються до сильніших. Я очікую тільки хорошого. Завершення об'єднання громад – це те, за що я найбільше переживаю і мене найбільше цікавить. Представники області просять уряд та нового керівника сприяти вирішенню проблем у громадах та сподіваються на співпрацю. Ми хотіли би, щоб депутати вирішували і уряд вирішував, поки вони… якщо вчаться, то це ще добре, розумієте, але ми бачимо неспроможність їхню реагувати на ті виклики, які сьогодні стоять перед ними і перед нами. Як запевнив Дмитро, Габінет до співпраці готовий. На спілкування із журналістами у нового керівника поки часу не знайшлося, поспішав на свою першу у стінах адміністрації нараду. Тетяна Москальчук, Ігор Павлюк, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.